Follow me until the end. Follow me if you can. Дивимося за поєдинком, закриває захват, Антон Калязін контролює захватку. Мій погляд зараз судді поєдинку. Дуже досвідчений Антон. Так, пішла заруба. Молодець Антон. Вітаю, вітаю Антона Калязіна. Серед наших богатирів в супертяжах. Ну і були об'єктивні причини, причини зі здоров'ям, які теж вплинули, звичайно, на твою підготовку. Ну і окрім причин зі здоров'ям, я ще хочу сказати, що виграв той, хто сильніший. Follow me until the end. Follow me if you can.